Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працюють Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. Вже знову про реформи і знову про медицину. Сьогодні ми будемо говорити вже не в перший раз, але знову ж таки будемо говорити про медичну реформу. Як вона просувається в Хмельницькому? Що відбувається? Чи взагалі її можна назвати реформою? Чи вона стартувала, чи не стартувала? Тому що про неї говорять багато в Україні, ну і в Хмельницькому також. Щось відбувається, і багато людей просто не розуміє, що відбувається, як воно має бути. Тому знову повертаємося до цієї теми. Ну і представлю наших гостей. Це Валентина Гесаль, головний лікар Хмельницького центру ПМСД номер 1, Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, та Наталія Зимак-Закутня, головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні. Ну і, мабуть, перше запитання одразу адресую Борису Васильовичу. От ви як керівник цього підрозділу управління, так, який відповідає за таку важливу напрямок нашого життя, мабуть, найважливіше охорона здоров'я, то в Хмельницькому ця реформа як просувається? Вона взагалі відбувається чи ні? Ну, будь-які зміни можна вважати вже реформою. Зміни в нас частково пройшли, частково ще продовжуються, частково ще плануються. Відповідно до заявлених, усно заявлених, вкотре підкреслюю, декларативно заявлених виконуючого обов'язки міністром охорони здоров'я Уляни Супрун, цей рік, 2017, він передбачає зміни в первинній медицині. Тобто та первинна ланка, до якої населення йде в першу чергу. Це дільничий терапевт, сімейний лікар, дільничий педіатр. І оце справді в нас почалось, тому що ми створили два центри первинної медико-санітарної допомоги. У нас вже є створені додатково до тих, які були раніше, нові амбулаторії сімейної медицини. Вони будуть створюватися в майбутньому, в деяких вже зараз іде ремонт, в деяких ще тільки передбачається, але вони будуть ще створені. Це дозволить, по-перше, наблизити медицину максимально до населення. Тобто, якщо населення мікрорайону Ружична нас давно просило про те, що амбулаторію нам зробіть, тому що їздити до 4-ї поліклініки не дуже зручно, і особливо десь в якийсь вечірній час, коли вже трошки гірше транспорт, то зараз там іде ремонт, і ну так собі плануємо, що десь до завершення літа, і ми завершимо і ремонт, і відкриємо амбулаторію сімейної медицини в мікрорайоні Ружична. І так і в подальшому. Що стосується вторинної ланки, це вже вузькі спеціалісти, це називається спеціалізована медицина, це то, що відноситься до… Це лор-лікарі, хірурги в поліклініках, так? Не тільки поліклініки, лікарні – це теж вторинні, які в нас в місті. І третинний рівень – це той, який вже високо спеціалізований, це то, що знаходиться в основному в обласній лікарні. Це торакальна хірургія, нейрохірургія, що там, урологія, проктологія, тобто отакі вузькоспеціалізовані, ну і високотехнологічні спеціальності. Значить, вторинною, так як задекларовано, реформа вторинної ланки буде на 2018 рік, і третинна задекларована на 2019. Задекларовано усно, поки що ніякими нормативними документами це не підтверджено. Частина законопроєктів, яка би, можливо, внесла трошки ясність, вони зараз знаходяться десь там на розгляді Верховної Ради. І поки що ми не знаємо, чого очікувати в майбутньому, як Верховна Рада затвердить чи не затвердить ці законопроекти. І навіть задекларовано з 1 липня така співпраця, заключення угод чи декларацій між пацієнтом і лікарем, поки що теж документально нічим не підкріплено. Але разом з тим, поки що є думка, що до 1 липня потрібно обрати собі лікаря, ну, в якого там в подальшому обслуговувати, заключити з ним угоду. Це лише просто на словах, воно нічим не підкріплено це, чи як? Нормативними документами не підкріплено. Тому, можливо, цей термін, якщо буде якийсь документ, так, то він посунеться, тому що, ну, насправді, зараз ще не заключають угоди, так? Я тоді поки що ні. Сам зразок, це зараз називається не угода, а декларація. Тобто пацієнт декларує свою волю, що він буде співпрацювати з центром первинної медико-санітарної допомоги через такого-то лікаря.
Це називається декларація. Зразок цієї декларації є на сайті Міністерства охорони здоров'я як зразок для обговорення. Тобто він ще не прийнятий, він ще не вступив в дію. Можливо, за червень місяць щось і зміниться, а можливо, якщо не зміниться, буде відтерміновано. Точно так у нас було, коли впроваджувався проект «Доступні ліки». Спочатку нам декларували, що це буде з 1 лютого, потім вони відтермінували з 1 квітня. І зараз цей проект діє. Це теж відноситься як один з аспектів реформи, змін. Проект діє і в нашому місті доволі успішно діє. От. Але він теж був відтермінований від того, що було задекларовано раніше. Як з 1 липня, поки що не можу сказати. Що буде, давайте зараз інше питання задам все ж таки. От вас послухав, ви так розповіли, але я розумію, що все ж таки складності якісь є. Складність, мабуть, це відсутність законодавчої бази. Вона гальмує цю реформу зараз чи ні? Тож багато говорило, що якщо в травні Верховна Рада не прийме відповідні закони, це ледве крах цієї реформи буде. Вже червень на дворі. Ви ж все ж таки якось все одно крокуєте і рухаєтесь в цьому напрямку розвитку цієї реформи. Так. Дивіться, що стосується первинної ланки. Так, давайте говорити про первинну. Це більш про первинну. Така вона одразу, да? Ми до неї звертаємось там за виключенням там екстреної медичної допомоги. Ось то ми куди йдемо? В поліклініку, да? Зараз нам треба йти куди? ПМСД чи в поліклініку? В амбулаторію сімейної загальної практики сімейної медицини, який є структурним підрозділом центру ПМСД. Вони вже є ці амбулаторії? Ну, а як же? Пані Валентина, ПМСД номер 1, це ви знаходитесь в 4-й поліклініці, так? Ні. Значить, чи де знаходиться взагалі ПМСД номер? Сам так. Центр первинної медико-санітарної допомоги – це такий комплекс, який складається з підпорядкованих йому амбулаторій. Там є адміністрація, головний лікар, заступники і структурні підрозділи. Тобто туди не треба йти хмельничанам, в сам ПМСД, так? Потрібно звертатися до свого дільничного терапевта, до сімейного лікаря чи педіатра, який працює безпосередньо в амбулаторії. Так, наприклад, за адресою Молодіжна 9 нас розташовано дві амбулаторії – 9 і 10, населення яких максимально наближене до цієї території Молодіжної 9. На Інститутській 6В в нас працює амбулаторія, це одразу біля міської дитячої лікарні. На Ранковій 1, колишня вулиця Марії Розкової, на Гречко 12, на Повстанській 36, на Майборської 16 дві амбулаторії, на Волочиській 6, от буквально з 1 квітня ми зробили кабінет, наблизили, тому що там дуже незручне транспортне сполучення і важко мешканцям цієї території діставатися до свого дільничного лікаря. Тепер у нас там працює два лікаря – педіатр і сімейний лікар. В Книжківцях є амбулаторія, і зараз інтенсивно проводяться ремонтні роботи на Ружичній. Так, я зрозумів, амбулаторії. А що тоді в 4-й поліклініці? В 4-й поліклініці залишилося дві амбулаторії. Так. Дві амбулаторії, там під них виділені приміщення, і також вузькі фахівці там. Тобто в поліклініку все одно можна йти, правильно? Я так розумію, в кого є там дільничний терапевт, якщо він залишився в поліклініці, правильно? Я поясню трошки ширше. Пояснюйте. Тому що, дивіться, ми взяли за зразок 4-ту поліклініку. В 4-й поліклініці є дві амбулаторії сімейної медицини, які обслуговують населення, які живуть навколо 4-ї поліклініки. Так. Решта вони винесені все-таки на амбулаторіях. Зараз в нас є такі... Одні скаржаться, що там на Інститутській 6 їм незручно туди добиратися, бо там же ніби в них амбулаторія сімейної медицини. Інші дякують, що от нам раніше до 4-ї було далеко, тепер нам в Інститутській 6 близько. В нас є право вільного вибору лікаря. Якщо лікар знаходиться на Інститутській 6, але вам туди добиратись незручно, то ви можете написати заяву там в завідуючу амбулаторії, і він потім перейде до головного лікаря центру ПМСД, про те, що я хочу обслуговуватися там-то і там-то з такого-то лікаря. І це право пацієнта, яке затверджено і Конституцією. Я зрозумів. А лікаря питати не потрібно, чи він хоче, щоб там людина якась в нього обслуговувалась, чи не хоче? Практично зараз таких юридичних важелів від того, щоб лікар відмовився від пацієнта, поки що немає. Угу.
я зрозумів. Давайте перейдемо до все ж таки дитячої там лікарні, поліклініки. Що буде з дитячими терапевтами? Тому що ну про декілька місяців назад, коли стартувала ця реформа, будемо так це називати, складалось враження, що дитячі, ну тоді, ну звичайно, ні пані Наталія ще не очолювала цей медичний заклад, да, медичну основу, але складалось враження, що терапевти поліклініці вже дитячі не потрібні, їх відправили по поліклінікам дорослим, там де ну в цій ПМСД, а там їх ще не змогли прийняти. І відповідно, ну був певний момент, коли дитячі терапевти бігали з поліклініки в поліклініку і не могли знайти собі місце. А батьки з дітьми приходили і там могли, по-перше, мінялися графіки прийому лікарів цих терапевтів дитячих, так під педіатрів. Ось і зараз вони так само не сталі. Ці немає такого, що ну впевненості, що ти приходиш до дитячу поліклініку, знаєш, там роками там цей лікар приймав з 8 там до 11, там з 12 до 2 там наступний день. Зараз воно якось так плаває, чи постійно потрібно телефонувати в реєстратуру. Що з ними буде? Вони залишаються в дитячій поліклініці, чи знову ж таки вони розійдуться по дорослим поліклінікам чи по сімейним амбулаторіям, як це назвати. Ну зараз поки що, от мені як просто як пацієнту, так як мальчан, не медику, мені важко сформулювати. От ви собі, ви фахівці, ви називаєте це неправильно, це не поліклініка, це там це амбулаторія. Ось, будь ласка. Ну, по-перше, я хочу сказати все-таки про одну позитивну річ, тому що реформа все-таки це живий якийсь організм, і він повинен реагувати на зміни, які відбуваються, і повинні бути якісь механізми на те, щоб реагувати на ситуацію знизу. Скажімо, первинний варіант, він не передбачав, що на первинному рівні зберігаються педіатри. Але я вважаю, що, на щастя, було прийнято рішення, щоб на первинному рівні, тобто попередньо вважалося, що і дітей, і дорослих повинен приймати і консультувати сімейний лікар. Так. І таким чином ми мали загрозу втратити багатьох підготовлених, спеціально підготовлених педіатрів. І рішення про збереження педіатрів на первинці було прийнято. І всі педіатри, які були дільничими, вони зараз перейшли в лікарські амбулаторії, де вони здійснюють первинний прийом. В дитячій поліклініці залишились тільки педіатри-спеціалісти. Кардіолог, нефролог, гематолог, там і хірург, травматолог і так далі, сурдолог. Тобто у дитячу поліклініку, і дитяча поліклініка також бере на себе обов'язок проведення профілактичних оглядів дітей шкільного, дошкільного віку через огляди оцих саме спеціалістів. Ну, ці огляди давайте не будемо чіпати, бо це окрема болюча тема. Це дуже болюча тема, абсолютно. Згоджуюсь. І це, відверто вам скажу, це серйозний виклик для мене, але ми мусимо це змінити. Ми мусимо ці речі впорядкувати так, щоб вони були і більш інформативними, і, скажімо, більш доступними, і правильніше організованими для пацієнтів. Але я розумію, поки що ще не всі педіатри перейшли до амбулаторії, тому що, наскільки я знаю, є, приймають дільничні педіатри ще в дитячій поліклініці, так? Ну, у нас залишилось декілька педіатрів-консультантів, які приймають, але як тільки будуть підготовлені умови для їхнього комфортного переходу в лікарські амбулаторії, то вони повернуться туди. Тобто питання інформації, і я хочу сказати, власне, вам подякувати, що ви піднімаєте ці питання, бо вони по ходу, в результаті змін завжди виникають якісь неузгодженості, завжди виникають якісь питання, і я також думала, що от про це треба говорити, в ЗМІ треба говорити, десь якось пояснювати і писати, і правильно. Пояснювати. Ну, тому вас не покликали, і вже не в перший раз ми говоримо про медичну реформу. І я думаю, ще будемо говорити, тому що дійсно багато запитань виникає в людей, і вони звертаються до журналістів, а журналісти не знають відповідь на це запитання. Так? І потрібно говорити, погоджуюсь. Але все ж таки, от, давайте тоді перейдемо от якраз про те, що говорять люди. Да? Що я так походив містом, поспілкувався з знайомим, хто що чув, хто які чутки, які я говорю. І тому я зараз буду, можливо, якісь навіть і смішні запитання задавати, але про це говорять і в це свято вірять. Так? Ну, от одне з них. Терапевтів взагалі не буде, а ті, хто за 60, їх відправлять на пенсію. Ну, терапевтів не буде, я розумію, в принципі, логіком, бо будуть сімейні лікарі, так? Ну, але так, чи може так бути сімейний лікар, якому вже за 60, чи не може? Може бути. І той, який за 60, може працювати. Поки що така основна моя позиція як керівника, все-таки, що пенсійного віку я би не бачив їх на керівних посадах. А як лікарем він працювати може.
Все залежить від його, скажімо так, функціональності, його спроможності виконувати свої обов'язки. І якщо він з цим справляється, то в людей, в лікарів похилого віку, в них великий, величезний досвід, в них великий об'єм знань. І якщо з обов'язками справляється, то ніхто, звичайно, відправляти на пенсію не буде. Що стосується терапевт чи сімейний лікар, ну, скажімо так, терапевти поступово самі себе виживають, вони більшість переходять все-таки, проходять курси і переходять в категорію сімейних лікарів, і це підвищує їхній статус, як і в плані лікаря, який приймає ширше коло пацієнтів, володіє більшим об'ємом знань і, відповідно, і отримує не дуже багато, але вищу зарплату, як просто терапевт. Це поки що не дуже багато, бо наскільки я там так читав, і знову ж таки, якщо вірити Уляні Супрун, то мають отримувати дуже гідну зарплату. Просто невідомо, звідки та зарплата візьметься. Да. Ну, десь, не знаю, десь, можливо, і візьметься. Що ще говорять, що з провадженням цієї реформи викликати лікаря додому буде неможливо. Ну, зараз так, якщо там висока температура, там захворіла людина, чи там, ну, можливо, простіше навіть про дітей говорити, да, викликав, зателефонував в реєстратуру, сказав, там, що треба лікаря, і там лікар прийшов, коли там нього вийшло. Так? То, чи буде це от виклик на дом лікаря, чи не буде? Один з тих документів, які поки що на рівні проєктів в міністерстві так. є так званий порядок надання первинної медичної так. допомоги, в якому передбачено, що під час поступлення викнику на дім лікар вирішує, чи потребує виклику пацієнт, чи не потребує. Тобто це на розсуд, на досвід лікаря посилається. Я не зовсім підтримую цю тезу. По-перше, завжди був категорично проти, щоб проводилось лікування по телефону. І якщо ти не бачиш пацієнта, вирішити, чи потрібно до нього йти, чи потрібно його, можливо, госпіталізувати в лікарню, це важко. В першу чергу в нас залишаються незахищені пацієнти, в другу чергу в нас залишається незахищений і лікар. Тому що коли він сьогодні відмовить і скаже, що я до вас на виклик не приїду, то завтра може бути судовий позов про ненадання медичної допомоги. Але це поки що нічим не затверджено. Тобто виклики як такі, вони не відміняються, вони просто перекладаються на розсуд лікаря. Але виходить так, що проєкт такий є, якщо його затвердять, то можливий такий варіант, да, лікар скаже, ні, я не прийду. Ну, можливо. Тут, в принципі, як на мене, і небезпека корупційної складової закладена наперед. Я прийду, дай 20 гривень. Не виключено. Тут є і друге питання, листки непрацездатності. Якщо ти не прийшов, яким чином ти відкриєш йому там лікарняний? Якщо повірив по телефону, а хворий просто там вирішив симульнути і відкрити лікарняний, теж як варіант. Так що тут з цією тезою я не зовсім погоджуюсь, ну, але поки що такий проєкт є. Хоча виклики на дім повністю не відміняються. Але можливі такі варіанти, я зрозумів. Так само і з дитячими, так? Бо, да, я так це все однаково. Що... Угу. Тобто немає різниці, дорослі, діти. Ще одне. На первинній ланці і під час екстреної допомоги, ну, взагалі не доведеться платити, так, це, так би мовити, така ідея цієї реформи, так, це безкоштовно, ну, це буде робити, точніше, це не безкоштовно, буде з податків, які сплачують люди в держбюджет, а потім з держави це буде. Але тут є таке питання по вторинній ланці, що коли люди будуть звертатися до спеціалістів, до спеціалізованих лікарів, так, то, можливо, доведеться доплачувати за їхні послуги. Тобто, окрім того, що вже заплатили, так, ще там приходиш до лікаря, я так це розумію, там треба буде ще там, ну, прийшов до лора, ще треба 20 гривень доплатити, умовно кажучи. Чи є таке, чи це правда, чи ні? Точніше, чи буде таке, чи планується? Планується. Я вже як повторинці, то я на себе вже візьму цю відповідь. А планується, але в тим випадку, якщо пацієнт сам вирішує, що йому потрібно йти там до лора, до кардіолога, він прийшов без направлення від сімейного лікаря чи від терапевта, він просто вирішив, що от мені потрібно. Тоді він має заплатити якусь суму, поки що вона не оговорюється, яку саме, за те, що своє бажання він втілює в життя.
Я зрозумів. А якщо за направленням сімейного лікаря, звичайно, нічого платити він не буде. Тобто дешевше буде піти спочатку до сімейного лікаря, він дасть направлення, ось, і тоді це буде безкоштовно. Так, так. Так розумію. Зрозуміло. Ще таке питання, от цікаво. Добре, в місті Хмельницькому, ну, вже запрацювали сімейні лікарі, в нас амбулаторії, все чудово. Поїхала людина в інше місто відрядження, умовно кажучи, їй стало там зле. Що їй робити, куди звертатися? Чи будуть тільки швидка 103, чи все ж таки вона може звернутися? Ну, найближчу, я думаю, може звернутися в найближчу амбулаторію. До нас дуже багато звертається людей, які не приписані, не зареєстровані. Але які зараз немає такої теми, місці. Що гроші ходять за пацієнтом. Немає, а потім, але ми нікому не відмовляємо. Пишеться заява на ім'я головного лікаря, ми підписуємо її по даному випадку. Відкривається і лікаряний листок, і надається медична допомога. Відмов нема нікому. Це передбачено і Конституцією, і основами законодавства. Вільний вибір лікаря, вільний вибір закладу. Якщо пацієнту вкрай погано, він не може повернутися з Києва до Хмельницького, щоб його тут прийняв. Йому мають надати медичну допомогу там, де він знаходиться. Доповню з вашого дозволу. Коли гроші будуть ходити за пацієнтом, то тим більше ніхто відмовити не зможе, бо пацієнт приносить гроші в цю амбулаторію чи в цей центр ПМСД. Це не свої гроші з кишені, це ті гроші з Національної служби здоров'я, які віртуально ходять за пацієнтом. І згідно, ми говорили вже про декларацію, яку мають з 1 липня нібито підписувати. До 1-го. З першого. Угу. Не до першого, з першого. До першого просто визначитися, а з першого підписується. То знову ж передбачає така інформатизація охорони здоров'я, перевід її в електронну версію. І якщо тут заключена декларація, людина поїхала там в Вінницю, скажімо, відрядження, там захворіла, вона звертається в амбулаторію, підписується декларацію з тим лікарем і автоматично через інтернет та попередня анулюється. А потім людина повертається і приходить знову ж так само. Це якось так важко. Трошки складна багато ситуація. Всього, ну, бюрократія. Але за цим ідуть фінанси, через те облік мав би бути якийсь. Поки що з цим простіше. Звернувся, відмовити ніхто нікому не може. Так, погоджуюсь. Є от останні, знайшов такі соціологічне опитування за травень якраз минулий місяць. Лише 9% українців вважають, що якість державних медичних послуг покращилась за останні 2 роки. Водночас половина стверджує, що ситуація погіршилась. Третина вважає, що вона залишилась на тому ж рівні. 11 не визначилось із відповіддю. Ну, такі результати соцгрупи рейтинг за травень 2017. Ваша думка, це все наслідки реформи? Чи, ну, тому що половина вважає, що, ну, погіршилась на ситуацію в медицині. Я розумію, що це в загальному, це всі там первини, вторини рівень, третини, але все одно от, десь воно, мабуть, пов'язано з цією реформою, тому що люди, ну, дійсно, приходиш в поліклініку і там, я сам не розумію, що відбувається, куди йти. Погіршення рейтингу відмічається взагалі по всій країні. І навіть в Хмельницькому, де ніби зроблено багато кроків, нібито на покращення охорони здоров'я, але тим не менше, по соцопитуванню і в місті Хмельницькому погіршилась оцінка медичної галузі. Думаю, що в першу чергу це все-таки зв'язано якраз з реформою. З якимись, можливо, незручностями, коли от відбуваються оці зміни. Це перехідний період. Так, так, так. Можливо, з тим, що людина до чогось звикає, тут треба щось міняти, і це теж викликає часто супротив. Ну, але дійсно погіршився, хоча таких об'єктивних даних про те, що наша охорона здоров'я почала працювати гірше, такого немає. Ну, це зрозуміло, це важко так виміряти, мовити. Ще до чуток. Колись ми говорили про те, що, ну, там про чутки, так ми говорили, що там першу поліклініку продадуть приміщення в центрі місті, ну, тож реформа, наша нам та поліклініка. Вже зараз подібне говорять про дитячу поліклініку. Якщо там не буде лікарів, педіатрів, то відповідно, ну, лікарні не потрібно це приміщення і воно буде продано. Пані Наталю, що ви скажете? Ви знаєте, воно однозначно воно необхідне, і ми навіть зараз вирішуємо, нам тісно в цьому приміщенні, незважаючи на те, що педіатри первинної ланки звідти йдуть.
Тому що є певні інші плани. Наприклад, в дитячій поліклініці планується розмістити дитячу стоматологію. І діти зможуть отримувати допомогу стоматологічну і зможуть отримувати її, сподіваюся, навіть на вищому рівні. Тому що, враховуючи те, що це єдиний комплекс з лікарнею, можна буде отримувати так і в багатьох великих містах стоматологію під загальною анестезією, що для багатьох дітей, особливо дітей з особливими потребами, з ускладненими станами, дуже важливо. І на сьогодні таку послугу не пропонує ніхто, в тому числі і приватні кабінети. Ми плануємо розширювати наш реабілітаційний центр. І багато ще інших цікавих задумок є. Крім того, лікарі-спеціалісти, всі, які є в поліклініці, вони залишаються там. Ну, сказали за стоматологію. У нас же ж є дитяча стомат-поліклініка на Водопровідні, здається, чи яка там вулиця? Подільська вона. На Подільській, так. Там. Дякую. Ну, по-перше, на Прибузькій є так само, вони там дітей обслуговують, стомат-поліклініка. На Прибузькій немає дитячої. Хірург вириває зуби, я знаю, я своїй дитині там не раз. Так що є. Чи потрібно нам ще? Ні, це не ще. Це та дитяча, я вже про стоматологію розповідаю. Та дитяча стоматологія, яка знаходиться на Подільській, вона, по-перше, знаходиться в цокольному приміщенні. Так. Вона затісна для того обсягу стоматологічної допомоги, яка йде. Тому що наша дитяча стомат-поліклініка, вона обслуговує ще дітей області, тому що в області такої дитячої стоматології немає. І враховуючи оці такі незручності, бо багато скаржиться, і про те, що талончика не можна отримати до лікаря, треба зарані, ми знаємо ці всі проблеми, зарані вставати в чергу для того, щоб потрапити до лікаря і очікувати в тих приміщеннях, в тих вузьких коридорах не дуже зручно. Через те в нас в планах переселення дитячої стоматології, от якраз з Подільської, на базу дитячої поліклініки. Ви зараз самі себе, так би мовити, валите. Ви сказали про слово талончик і все, я переключився. Дивіться, там не треба, щоб завчасно взяти талончик, рано прийти на Прибузьку, Подільську, перепрошую. Ви переносите цю стоматологію до дитячої поліклініки, де зараз так само та сама ситуація, талончики треба там о 7 ранку приходити, займати чергу, щоб взяти талончик. А якщо огляди якихось там школярів і так далі, там взагалі неможливо, а ще й додати стоматологію. І додамо стоматологію, і впровадимо електронний запис. І оскільки з дітьми все-таки в поліклініку звертаються молоді батьки, які володіють... Там батьки різного віку звертаються, але ж питання в тому, що черги ніхто не скасовував, і черги там величезні, ви це знаєте. Ми переведемо більшість все-таки в електронний вигляд. Електронний запис у нас впроваджується і в центрах ПМСД, і в поліклініках. В дитячій поки що це ще на базі обговорення, але теж буде. І дитяча стоматологія теж перейде. А з плановими оглядами школярів що буде? Планові огляди школярів залишаються, але для нас серйозний виклик їх правильно організувати. Тобто зрозуміти, де в нас є вузькі місця. Наприклад, на сьогодні, так як я це бачу, це переважно лабораторне обстеження. І ці речі абсолютно спокійно можна врегулювати школами для того, щоб пацієнти приходили на призначений час, щоб вони були поінформовані батьки, що дитина з батьками повинна прийти на профілактичний огляд тоді-то. І мені здається, що так, в такий спосіб можна буде, і буде чітко прописано, в котрій годині вона повинна прийти до хірурга, травматолога, невролога там, чи інших спеціалістів. Це, по суті, запис на прийом, да? От як електронна черга тільки. Але це можна буде організувати практично ще на рівні школи, тому що ці огляди, вони передбачаються. І на сьогодні це виглядає так. Цілий клас знімається, а то й два класи знімаються з... Я нещодавно був на такому огляді, да, я знаю. Це катастрофа, вибачте. Це правда катастрофа. Вони знімаються з навчального дня, і вони приходять всі одночасно, і фактично огляди ці лікарі також нервують, і вони також поспішають, вони розуміють те, що відбувається так, в них. А є діти, які дійсно потребують огляду не планового, так би мовити, і вони нервують з батьками, тому що... Так, і батьки нервують, тому що вони відпросилися з роботи, і вони не знають, в котрій годині їм було б набагато простіше знати, що там о 13:30 вона повинна прийти до травматолога, і він її огляне. І тоді вони можуть спланувати якось свій день, і я думаю, що це буде комфортніше. Крім того, ми хочемо подумати ще, тому що медицина є медицина, знаєте, навіть
у найкращих клініках все-таки пацієнтам іноді доводиться чекати. Тому що є якийсь середній час на огляд пацієнта, але є пацієнти, які вимагають більше часу, більше консультацій і так далі. Тобто другий наш виклик все-таки, якщо доводиться зачекати, то ми маємо подумати, як зробити це очікування більш комфортним. Диванчики якісь поставити чи що? Ну і не тільки. Цей час можна використати, наприклад, я думаю, з користю для якихось, в тому числі, освітніх речей. Тобто ми шукаємо, між іншим, добрих людей, спонсорів, які могли б нам, скажімо, допомогти обладнати такі почекальні, і де ми могли б, скажімо, по телевізору показувати дітям, ну, батькам і старшим дітям якісь цікаві, цінні матеріали, а менші діти, можливо, просто їм потрібна музика і мультик. І це очікування, яке часом буває вимушеним, можливо, воно стане менш таким травмуючим. Пані Валентина, а для дорослих нічого такого не планується? Створення кращих умов для очікування? Бо... Для дорослих планується електронний запис, він зараз вже існує. І можна записатися до лікаря, наприклад, там на 16.15 чи 16.30. Електронний того... запис – це той запис, який дуже не полюбляють в реєстратурах. Ну чому? У нас, до речі, у нас кожна амбулаторія оснащена ноутбуком і реєстратори навчені працювати. Вони свій робочий день починають з того, що вони відкривають ноутбук, передивляються, чи є якийсь запис, щоб вже виписати талон. І сподіваємося, що завдяки такій формі надання послуг черги зменшаться. Ну, принаймні, врегулюється ця черга. Так, так. Зрозумів. І ще поясніть все ж таки, мабуть, нашим глядачам, от є ПМСД-1, ПМСД-2, от хто за що, які там, чи мікрорайони міста, чи як, тому що все ж таки потрібно буде йти до певного ПМСД і писати певну заяву, тобто декларацію, так? Чи це до лікаря тільки треба йти буде? Куди писати заяву, щоб в мене був сімейний лікар, коли він нарешті буде? На головного лікаря ж, ну, ПМСД, так? Звичайно. Ну, оскільки вже будуть гроші ходити за пацієнтом, то кожен центр буде зацікавлений, щоб навіть, наприклад, до нас їздили з Лєзнєва чи з Ружичної їздили в перший, в другий центр. А лікарі захочуть їхати з Лєзнєва в центр? Ну, територіальність зберігається. Якщо це стосується викликів, то має бути якась територіальність. І також буде певна кількість пацієнтів, тому що не зможе лікар якісно, по-перше, надати допомогу, що у нього буде 5 тисяч пацієнтів. І ж потрібно його оглянути, якісь профілактичні заходи. Це буде десь близько 2 тисяч пацієнтів на одного лікаря. Але це не буде з 1 липня, наскільки я зрозумів, поки що. Так, Борис Васильович? 2000 з 1 липня точно не буде. Але якщо цей процес піде, то, можливо, з 1 липня почнеться підписування декларації. Ну, це за умови, якщо все ж таки буде законодавчо це все регульовано, Верховна Рада нарешті збереться і проголосує за ті законопроекти, які там лежать більше місяця, якщо не помиляюсь. Ось, зрозумів. Що ж, я буду вам дякувати і одразу наперед говорю, якщо у нас буде ще багато питань, а їх, я думаю, буде достатньо, ми знову будемо зустрічатися в цій студії, знову будемо говорити про ту реформу, тому що якщо важко зрозуміти, що відбувається в Хмельницькому, то мешканцям області взагалі ще важче зрозуміти, що відбувається в області, тому що там теж триває реформа, в неї своя специфіка. Ми сьогодні не говорили про госпітальні округи, тому що Хмельницький – це центр госпітального округу, так? Ну, для хмельничан, я думаю, це не настільки суттєво, для мешканців саме Хмельницького, для мешканців області, звичайно, суттєво, але, я думаю, і про це ми поговоримо якось наступного разу. Дякую всім, хто ці півгодини приділив свої уваги для нас. Будемо завершити наш ефір. До зустрічі, будьте здорові!